Доброго часа суток. Выскочил я наконец-то на коп, получилось мне. Приехал, подивлюсь, хочу все горбики пропустить. Ну, все не знаю, начну все, наскільки часу. Прийдеться потім машинку в ремонт гнати. На денежки зарабатує, говорився. Тоже надо виділяти трохи часу. Потім пошукаємо. Що найду, то покажу. Не найду, не покажу. Така находочка у нас попалася. Вилка. Нерж. Видно, що нерж віка взагалі нічого не робиться. Щось жарили на вилці. Палено. Пішов я оце від машини, поки що цікавого нічого. На сигналі. Походив я там знизу, нічого потім горбку не знайшов. Приїхав на прошле місце, прошле відео є з цього місця. Там по полю, в принципі, ходити практично невозможно. Вітер такий, що здуває. І дощі плюс до того починається. То зайшов в ліс по дорозі. Ну цікавого нічого. Кулі. Гільзи попадаються. Ну, патрон такий маленький попався, цікавий. Ну, такі речі ми не беремо. Що може якась монетка чи ще щось, то покажу. Ставим. От пуговичка у нас попалась. Зломане ушко пуговички. І без малюночка тут. Да, без малюночка. Така пуговичка. Без малюнка. Шукаємо далі. Вітер трохи стих. Вернувся я назад на поле. Пуговичка попалась. Да. Тут взагалі щось стояло. Та я почну походити нормально, але я погода не буду. Може, сьогодні побувся монетиків, поки немає. Ладненько, шукаємо. Просто собирався домой їхати. Домой поїхати не вийшло. Завтикав, хотів розвернутися, думав, вийде, і загруз на полі. Зарився взагалі, це я вже трохи викопав її. От щось похоже, і та сторона була, як і ця. Я сам нікого ніде немає, допомоги немає. Машина, бачите, як сидить повністю. Попробуємо самі. Будемо пробувати домкрат, пару досок, піднімаємо, ставимо під домкрат доски, піднімаємо машину, підсипаємо, ложимо доску під колесо, щоб її з ями витягнути. Бо вже вона мене, в принципі, на пузо даже сіла. Ну, будемо пробувати, що вийде з цього, то покажу, якщо виїду. А ні, то все одно покажу, як виїду. Ну, кому цікаво, дивимося. Коротше, підкопав я ще трошки надо. Ту сторону вже підняв. Все взагалі сидить. Вложуємо досочку. Ставимо домкратик. І так постепенно піднімаємо, витягуємо машину. Піднімаємо доверху. Підложуємо доски. Доски з тої сторони залишились. Підложуємо доски,
Тоді опускаємо, підсипаємо, знову піднімаємо, витягуємо так машину з ями. І пробуємо виїхати. Коротше, виїхав я. Сам. Всім способом, що показував. Домкрат, це все. Ну я виїхав і вже поїхав, не ставав. Ну, бачите. Це тут я сидів. Підложував, піднімав доски. І тільки як виїхав, то зразу стартонув і поїхав, щоб більше не ставати тут. Бо тут зверху взагалі мало трави цього всього. Знову би сів би. То прямо поїхав, а там далі ще перегорани. Виїхати можна було б сюди, але тут межа дуже глибока. Тобто знов сів би. Прийшлося їхати в саме кінець і там перескакувати. Там, де згорений город є, там є такий, вроді, як переїзд. Ну так. Може кому й пригодиться. Домкрат, лопата. Лопата в комрада кожного є. Домкрат, щоб був в машині. І пару досок треба. І можна виїхати майже з будь-якої ситуації самому. Все. Всім удачі, буду їхати домой. Хорош на сьогодні. А, ще через що це все може бути? Особо находок в мене немає. І оце загруз. Сьогодні ж свято Гани. Вон мені тільки що передзвонили, сказали. А я забув, мене ніхто не предупредив. Поїхав свято копати. От таке буває. Може це совпадіння, а може так воно і є. Ну все, всім пока. Всім святом.